Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 10-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 22-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 27 листопада 2023 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 325 580 особин за добу, 750, і поранено 976 740 ПСИ-головців за добу, 2250. Танків – 5520 одиниць за добу, 7 бойових броньованих машин – 10282 одиниці за добу, 3. Артилерійських систем – 7875 одиниць за добу, 1 реактивних систем залпового вогню – 907 одиниць. Засобів протиповітряної оборони – 597 одиниць, літаків – 323 одиниці, гелікоптерів – 324 одиниці. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 5905 одиниць за добу, 4 крилатих ракет – 1565 одиниць. Кораблів-катерів – 22 одиниці, підводних човнів – 1 одиниця. Автомобільної техніки та автоцистерн – 10299 одиниць за добу, 11 спеціальної техніки – 1113 одиниць. Дані уточнюються. Не так, не так! Welcome to Ukraine, сука!